Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Предлагаем вам специальный выпуск, и он посвящен всем нашим делам с 8 уже по 11 января 2024 года. Все расчеты сделаны за киевским временем. Итак, как всегда, начинаем с агрогороскопа. И мы должны знать ситуацию такую, что 11 у нас новолуние, 11 января. И во вторник, 9 в 13:57 начинается время черной луны, время Гекаты. Поэтому вы будете видеть очень много «нет» и каких-то запрещающих дел во всем гороскопе, не только агро. В агро даже может быть больше «да». Больше дел таких, которые нужно будет провести, но давайте рассмотрим более тщательно этот вопрос. Итак, понедельник, вторник, 8 и 9 января 2024 года. Убывающая луна в знаке Стрелец. И 9 начинается в 13:57 начинается период работы черной луны перед рождением нового месяца. Что мы можем делать с посевом? Стрелец, напоминаю, очень важный знак для того, чтобы сохранить качество семян. Поэтому, если у вас в теплых странах или в теплицах есть возможность, снова по желанию, есть разные культуры, есть разные регионы и разные погодные условия, все можно использовать. И вот если такие возможности есть, сеем или высаживаем в высадки, это теплые страны, в открытом грунте, для того, чтобы получить качественные семена высадки овощных растений для получения качественных семян. Это у нас будет 8 и 9 до 13:57, практически до 13 часов. Рассаду в Стрельце при любых условиях не беспокоим. Для цветов и комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. Хорошее время для проведения зеленых операций. Поливы и подкормки в этот период не проводим. В саду можем спокойно, при хорошей погоде, конечно, обрезать садовые растения и проводить зеленые операции в теплых странах. И зеленые операции хорошо проводить, если есть зимний сад. Зеленые операции на любых растениях проводим и 8 и 9. В теплых странах собираем урожай, делаем заготовки 2 дня. А вот квашением капусты в Стрельце нельзя заниматься. Качество будет, мягко говоря, не очень хорошее. Она горькая в Стрельце всегда капуста, сухая, жесткая. Поэтому подождите буквально чуть-чуть, и мы сейчас будем рассматривать эти дни, когда можно будет квасить капусту. Можно готовить настойки в это время, и можно собирать лекарственные травы. Рыбалку не планируем на этот период. Комнатные овощи требуют внимательного отношения по вредителям и по болезням. Пожалуйста, обрабатывайте. Смотрите, клещ пошел. Я уже сама вижу по своим растениям. Клещи, белокрылка снова начинает подниматься. Поэтому, пожалуйста, по белокрылке мне прислали фотографии. Люди рассказывали и показывали растения. Так что обрабатывайте, профилактика прежде всего. И можете провести зеленые операции 8 и 9 на комнатных овощах. И теперь рассмотрим еще 2 дня, 10 и 11. Ну что, это время Козерога. Если бы не эти дни черной луны и рождения новой луны, мы бы, конечно, много чего сделали, запланировали и выполнили бы. Но в этот период нельзя ничего сеять и нельзя высаживать. Как моя бабушка говорила, смотри, черная луна, ничего не делай. Лучше в это время отдыхать. Далее, цветы и комнатные растения. 10-11 можно проводить защитные мероприятия и зеленые операции. Плюс можно проводить еще и поливы. Мы об этом сейчас отдельно будем говорить. Поливы у нас будут для любых растений там, где необходимо. И 10 и 11. Но подкормки нельзя проводить. Это умирающее тело, энергия и рождающаяся энергия.
Тот, кто рождается, ему не нужны борщи и котлеты. Ему надо спокойно прийти в этот мир. Родиться новой энергией надо. Не делаем подкормки растениям, не мешаем им заново рождаться. Каждый месяц новое такое рождение происходит. В саду при хорошей погоде, при необходимости, можем проводить обрезку и зеленые операции. Зеленые операции на любых растениях в этот период хорошо проводить, собирать урожай, делать заготовки хорошо. Вот когда можно квасить капусту. И 10 и 11. Вот 2 дня квашение капусты, вот на квашение капусты не влияет ни фаза Луны, ни сам переход из фазы в фазу. Вот здесь мы используем этот период для приготовления вкусной капусты. Можно готовить настойки, можно собирать лекарственные травы. Что здесь имеется в виду? Лекарственные травы, именно корни в Козероге, в Новолуние. Корни можно копать. Если у кого-то есть такая возможность, теплые страны, корни выкапываем. Верхнюю часть не собираем. Рыбалка. По мнению наших друзей, в Новолуние, в Козероге можно пойти и что-то после только прикорма. Можно даже поймать рыбу. Комнатные овощи, для них актуальны поливы и зеленые операции. Ну а теперь следующая рубрика, где очень много красных нет, запрещенных действий, и мы сейчас поймем почему. Итак, у нас с 8 по 9 Луна для дома и для здоровья. Что здесь происходит? Энергии практически нет. Мы не говорим о напряженных аспектах различных планет, а мы будем говорить о том, что умирает Луна и готовится к рождению новой Луны. Поэтому в этот период, снова же бабушкины слова помню, ничего не начинай, иначе не родившись, все умрет. Вот такая фраза «не родившись, все помре». Поэтому, пожалуйста, снова же прислушивайтесь, хотите исполняйте, хотите нет, это ваше дело. Мое дело поделиться опытом. Покупки тоже еще крупные, дорогие, не покупаем в этот период с 8 по 11. Уже скоро начнется, еще немножко подождать, и будет хороший результат. А идем теперь в дом 8-9, в Стрельце, пожары 100%. Пожарные уже об этом знают и готовятся заранее. Смотрите, что касается стрижки волос, стрижки ногтей. 8 можно, а вот 9 только до 13 часов, то есть до момента, когда уже начнется время гекаты. Геката – это время, когда растения, допустим, обрезать можно, а вот волосы в этот период черной луны не беспокойте. Поэтому 9 до 13 часов. Красить волосы и 8 и 9 нельзя, это знак стихии огня, горит все. Мытье волос очень хорошо в эти дни, сауну не планируем, уход за кожей, маски не работают, очистка кожи у нас на убывающей луне, и как раз будет 8 и 9 вечером завершение цикла. Очищение организма не проводим в эти дни, и рукоделие в Стрельце – бесполезная трата времени и материалов тоже. Тесто нужно больше жидкости, стирку, уборку не планируем, нету никакого качества, только настроение и материалы испортите, и время. А вот ремонтные работы и проветривание вещей, кстати, проветривание при хорошей погоде, и все это очень хорошо пройдет в Стрельце. Ну а теперь еще 2 дня в Козероге, среда, четверг, 10-11. Когда уйдет период, и еще особенно черная луна, то и период Козерога, знак стихии Земли, мы стараемся начинать распал камина очень медленно, небольшими такими шажками, потому что обеспечен дым обратно. И будьте внимательны, не спешите закрывать части, там и дверь, или же то, что наверху, там я не знаю, как оно точно называется, но, в общем, дайте возможность гореть огню свободно. Чуть-чуть регулируйте, но не закрывайте полностью, иначе может быть удушение. Далее, нельзя в этот период планировать и проводить стрижку волос, стрижку ногтей, и нельзя красить волосы. А вот мыть волосы можно. Сауну не планируем. Уход за кожей, маски, прекрасное время в Козероге. Очистка кожи, все
9 вечером завершили, у нас рождение Луны, и затем растущая Луна, естественно, этот период у нас нет, не проводим, перерыв пока. Очищение организма. Вот сейчас вот это можно в Козероге сделать. Если у нас в Стрельце 8-9 там под ударом была печень, ни в коем случае нельзя никаких очищений проводить, то в Козероге, который отвечает за кости, очень хорошо проводить очистку организма. Рукоделие. Прекрасная работа в Козероге. Норма по тесту здесь по рецепту. Вот когда можно стирать и выбирать? 10 и 11. Но не планируйте на это время ремонтные работы и не проветривайте вещи. Козерог – это тот знак, который как раз дает возможность собираться в вещах влаги и неприятным запахом. Рубрика «Здоровье». 8 и 9 января 2024 года Луна будет в знаке Стрелец. А в этот период уязвимы печень, тазовые кости, органы малого таза, бедра, кровеносная и нервная системы. Будьте осторожны с алкоголем, с копченостями, жирными продуктами и приемом лекарств. При Луне в Стрельце нельзя проводить операции на печени и другие полостные операции, при которых наблюдаются большие кровопотери. И нельзя в это время проводить ортопедические операции. Обостряются в период нахождения Луны в Стрельце вот такие болезни: цирроз, гепатит, гипертония, ишемическая болезнь сердца, опасные бактериальные, вирусные и паразитарные инфекции. Можно в этот период лечить органы дыхания, то есть ангины, бронхиты, трахеиты, риниты, гаймориты, конъюнктивиты, а также мигрени, и гипотонии, щитовидную и вилочковую железы. И в этот период снимки ваших различных органов и систем можно проводить спокойно, они не вредны в это время для вашего тела. 10 и 11 января 2024 года Луна будет находиться в знаке Козерог. А в дни нахождения Луны в Козероге уязвимый желчный пузырь, скелет, костная система, то есть все кости, суставы, сухожилия и особенно колени. И тоже в этот период будьте внимательны. Нельзя употреблять алкоголь, кофе, шоколад, жирную и жареную еду, острые соусы, соль, майонезы. В дни, когда Луна находится в знаке Козерог, нельзя проводить операции на костях, на коленных суставах, на костном мозге, и нельзя ни в коем случае удалять зубы. Очень уязвимы в этот период все кости, велика опасность переломов. Будьте внимательны, не спешите, не ходите по гололеду, очень много переломов будет. Лучше тихонько пересидите в доме. Но и в доме не стремитесь где-то куда-то залезать, иначе падение и перелом. Будьте внимательны. В этот период в Козероге, то есть 10-11 января, могут обостряться такие болезни: радикулит, желчекаменная болезнь, межпозвонковые грыжи, остеохондроз, артрит и артроз. Это очень сложный период, но если очень нужно, то допускаются операции на легких и на желудке. Эффективное лечение в этот период астмы, заболевания дыхательных путей, диабет, гастрит лечим, гастроэнтерит, болезни желудка, язвы и двенадцатиперстной кишки. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Успехов вам во всех делах, тепла и уюта в ваших домах, здоровья вам и вашим родным. Всего доброго, до новых встреч на нашем каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуємо сьогодні вам спеціальний випуск, присвячений всім справам з 8 по 11 січня 2024 року. Час київський. В першу чергу хочу вам повідомити, що 11 січня буде народження молодика, новомісяча. Тому тут у нас буде такий час, коли вже треба і відпочивати, і дати перепочинок і рослинам, і насінню, і собі.
Але що ж ми можемо зробити до чорного місяця? Давайте розглянемо 8 та 9 це у нас місяць в Стрільці. І вже 9 після 13:57 починається Геката. І тому ми можемо сіяти, все сіяти, садити висадки в теплих країнах, все, що необхідно для отримання якісного насіння. До речі, і насіння якихось коренеплодових овочів, тобто висадки коренеплодових висаджуєте. Це теплі країни, у нас є багато підписників там, тому, будь ласка, можете використати цей час для того, щоб самим мати своє насіння. І це робимо 9 до 13 години, тому що пізніше вже почнеться праця чорного місяця. Але він нічого доброго не дає. Це на те й він чорний місяць, на те й Геката, щоб почистити все, прибрати і повністю завершити період місяця. З розсадою в час 8-9 січня не працюємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист рослин від шкідників та хвороб. Будь ласка, подивіться до своїх рослин. А то свята, і ви забуваєте, а потім я отримую такі фотографії, де видно, що є біла крилка, і в себе побачила, що вже і кліщ з'явився. Так що працюємо біопрепаратами, біоінсектицидами, особливо оці міленькі шкідники, їх треба обов'язково знищити. Не давати їм можливість розводитися на наших рослинах. І в цей час дуже гарно проводити зелені операції 8 та 9. Не плануємо на 8-9 поливи та підживлення, знак стихії вогню. В саду можна планувати при гарній погоді проводити обрізку та зелені операції. Зелені операції для теплих країн. І обрізку саду теж для теплих країн. Ну а там, де буде гарна погода, можна обрізати садові рослини 8 та 9. Зелені операції проводимо на будь-яких рослинах і 8 і 9. Теплі країни, збираємо врожай, заготівлі для всіх актуальні, не тільки рослинництво, а птахівництво, тваринництво. Квашення капусти не плануємо на ці дні. Настоянки можна готувати і збирати лікарські рослини. Що стосується коренів, то якраз можна це робити. Риболовлю не плануємо. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Наступні 2 дні – це 10 та 11 січня. Це Геката, це молодик і це дуже гарний знак козиріг. Але в цей час, коли помирає і готується до народження місяць, ні в якому випадку не готуємо посіви, насіння не турбуємо і не турбуємо розсаду. Для квітів та кімнатних рослин з'являється ще одна агрооперація, крім захисту рослин та зелених операцій – поливи. Поливи тільки. І поливи для кожної рослини, які це необхідно, проводимо не тільки кімнатні рослини, там, де холодно, а й в теплих країнах, будь ласка, поливайте. Але підживлення не проводимо. Це час, коли не можна турбувати рослини різним харчуванням. Це те саме, що дитина ще не народилася, або тільки народилася, побачила цей світ, а їй вже будете давати котлети або голубці. Ні в якому випадку підживлення в ці дні не проводимо. В саду можна проводити обрізку та зелені операції. Можна зелені операції на будь-яких рослинах проводити. Збирати врожай можна і робити заготівлі. І ось можна квасити капусту. Якщо для інших днів, для заготівель інших важливо мати якийсь період знаку чи фази, то для квашення капусти важливо тільки знак. Фаза, перехід із фази в фазу не має значення, ми вже це знаємо і знають наші підписники. Отож, 10-11 можна квасити капусту. Можна готувати настоянки, можна збирати лікарські рослини, але це актуально для тих, хто живе в теплих країнах, можна викопувати коріння. Саме дуже добрі коріння, це знак Козирогу і народження місяця, і все там зібралося, все там знаходиться, можна викопувати. Риболовлю можна планувати, але повинен бути прикорм. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи та зелені операції.
Наступна, це в нас була рубрика агрогороскопу, а зараз наступна рубрика називається «Місяць для будинку і для здоров'я». Знову ж таки в цих рамках з 8 по 11 січня 2024 року. Що ж, давайте з енергетики почнемо. Які енергії є? А енергії немає ніяких. Тому що 11-го народження молодика, а перед новомісяччя немає енергії, навіть мінус деякий. В деяких випадках є. Все залежить від того, як планети себе почувають і в яких відношеннях вони знаходяться. Ми навіть без планет бачимо, що вже 9-го геката починається. Тому і у нас спадаючий місяць, тому ніяких нових справ ми не починаємо і нічого не купуємо, дороге. Тому що я бабусю згадую, вона говорила, що коли чорний місяць, нічого не плануй, нічого не роби. Як заплануєш, як воно ще не народилось, воно вже помре. Ось така була фраза від бабусі, я запам'ятала. Отож, не даємо можливість справам нашим, не розпочавшись, померти і не купуємо дорогі речі. Ми трошечки, буквально залишилось трошечки почекати і все це будемо робити. Вже в наступних наших спеціальних випусках ми вже будемо це знати. Коли? Далі, 8-9 йдемо в будинок. Груба, камін, піч, пожежі. Пожежні в ці дні мають дуже багато викликів. Будьте уважні і до вогню, і до тих приладів, які ви використовуєте для приготування їжі або ж для інших справ. Тут будьте уважні, 8 та 9. Стрижка волосся і стрижка нігтей 8-го можна, а 9-го тільки до 13-ї години. Далі вже період гекати, не турбуємо потім волосся. Фарбувати волосся не можна в знаці стрілець, дуже горить волосся. А мити волосся можна. Не плануємо сауну і догляд за шкірою маски не використовуємо. Хоча дитячий крем, такі різні креми можна використовувати. Але якщо, хочу дати вам підказку, якщо залишається, якщо це вночі, перед тим, як ви збираєтеся спати, то, будь ласка, те, що залишилося на шкірі, обов'язково зніміть. Залишки зніміть, тому що через ці залишки до вас будуть під'єднуватися негативні сутності, які будуть тягнути з вас енергію. Це дуже цікава тема, ми колись її будемо розглядати, а зараз просто як підказка. Тому ми можемо використовувати маски, креми, все тоді, коли шкіра приймає це все. Тому ми догляд за шкірою не плануємо на 8-9. Очищення шкіри у нас завершується, це особливий такий прийом очищення шкіри, який був на спадаючому місяці, і ми завершуємо весь цикл 9-го ввечері. Це остання справа з нашою шкірою. Те, що ви робите, будь ласка, завершайте. Очищення організму не плануємо, і рукоділля теж не плануємо. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання, прибирання просто буде згаяний час, і настрій, і матеріали будуть зіпсовані. Тому не плануємо на ці дні. Але ремонтні роботи дуже гарно, якісно виходять, і провітряні речей теж при гарній погоді, знову ж таки. А тепер йдемо далі, 10-11 у будинок. А тут проблеми у нас завжди. Ми розпалюємо камін, і якщо знак стихії землі, обов'язково, якщо багато дров наклали, то дим назад точно весь піде. Тому потрошечки, помаленьку розпалюємо і даємо можливість, щоб дим пройшов. І, до речі, не закривайте каглу, не закривайте піддувало, для того, щоб не було в цей момент, просто йде такий тиск зверху, що в цей час найбільше всього люди гинуть від оцього отруйного газу. Тому цей час краще залишити відкритим і хоч трохи, для того, щоб цей отруйний дим, отрута вся виходила, не заходила, не поверталася в будинок. Стрижку волосся не плануємо. Не плануємо, не проводимо стрижку нігтей, не фарбуємо волосся, а от мити волосся можна. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски вже працюють. Очищення шкіри, уже все. Увечері 9-го завершуючий цикл був завершений він.
Очищення організму. Так, в цей час можна. До речі, чому ми очищення організму не планували на 8-9, там у нас була під ударом печінка, і тому ніякого очищення організму. А тут у нас кістки під ударом в козерозі 10-11. І наші органи, які ми будемо чистити, вони вільні і не потребують ніякої уваги. В цей час можна запланувати на цей час очищення організму. Рукоділля дуже гарно в козерозі, навіть при зміні фаз. Для тіста норма по рецепту. Прання і прибирання буде якісне, якраз 10-11, середа, четвер. Але не плануйте на цей час ремонтні роботи та провітрювання речей. 10-11 не робіть ці справи. Наступна рубрика «Здоров'я» дуже важлива, і ми з вами зараз будемо знати, що буде під ударом і до чого приготуватися. Отож, в стрільці 8 та 9 вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова система. Це підказка, чому сауну не можна планувати на цей час. Під ударом кровоносна та нервова система. Не можна проводити в цей час операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати. Не можна проводити ортопедичні операції. Що може в цей час бути? В цей час загострюються такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І особливо небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, тобто ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юктивіти, а також мігрені, гіпер- та гіпотонії. Лікуйте щитовидну та величкову залози і можна проводити сканування різних органів. Це що стосувалося 8 та 9 січня. А тепер 10-11. До речі, по операціям будьте уважні, це дуже складний час для тіла, для наших органів, для систем, і тому краще не планувати в цей час взагалі операції, дайте можливість організму пройти цей складний період народження, нового народження. Але давайте розглянемо, що ж ще треба знати про період 10-11, коли місяць буде в знаці Козиріг. Він тільки народжується, але він вже народжується. В цей час будуть вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля і особливо коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби. Вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. Погода змінюється краще в цей час, коли і сніг, і може бути ожеледь, побути вдома, а вже коли пройде час і буде можливість, тоді виходити і не спішіть, будь ласка, навіть в будинку. Не треба в цей час дуже хотіти прибирати, десь залазити вверх на стіл і потім падати і ламати. Будь ласка, нічого не ламаємо, встигнете все зробити. Це народження місяця. І в цей час можуть загострюватися такі хвороби, будьте уважні, радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз може бути, артрит та артроз. Але ефективне лікування дихальних шляхів, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, хвороби таку як виразка та хвороби 12-палої кишки. Можливо, якщо просто сильно потрібно і запланована операція, в цей період можна на дихальних шляхах провести операції на шлунку та на 12-палій кишці і стравоході. Але це в дуже такому випадку, коли чи аварія якась, чи, я знаю, що лікарі знають, їм треба допомагати людині в будь-яку хвилину. Отож, ми знаємо, що це складний період, і ми знаємо, що це Козиріг з вами, і що ми повинні знати для того, щоб не поламати, і для того, щоб потім не було проблем з зубами, з нашими щелепами. Ми повинні ці дні пропустити.
Хоча це середа, четвер, дні робочі, але, будь ласка, в наступні періоди ми будемо це розглядати і будемо виясняти, коли що робити. Ну що ж, наш випуск підійшов до завершення. Ми вам бажаємо всім здоров'я, тепла та затишку у ваших будинках. Розпочинається зима, а в деяких регіонах уже розпочалася. І ми з вами знаємо про це, що у нас за неділя до 4-го і неділя після – це уже праця зими, знаків Козиріг. Про погоду у нас є уже випуск, і ми готуємо зараз випуск на лютий місяць, щоб ви мали на кожен місяць дороговказ по погоді. Отож, будь ласка, бережіть себе в будинку, вчіться, готуйтеся. Головне вчитися, нові знання, технології – це дуже важливо, тому що коли почнеться вже сезон, то не до цього буде. Отож, вчимося, всі шануймося, бувайте здорові і до нових зустрічей на нашому каналі.